сьогодні у нас остання тема по теорії чисел – це допрості числа.
одного до n-1. Чому я так зробив? Тому що все, що я далі буду розповідати, якщо воно виконується для довільного x взаємно простого з n, то воно тоді буде виконуватись і для x за модулом n, яке буде належати собі. І навпаки, якщо те, що я далі буду означувати, виконується для такого x, то воно буде виконуватись для x плюс kn для довільного цілого k. Тому зразу обмежимось ось таким х-ом, бо інші нам і не знадобляться. Так, х залежить від n. Позначення. Число n називається псевдопростим Ферма за основою х. Псевдопростим Ферма за основою х. Тобто 4 і на 2 – 8,
квадраті знову 64, тобто 4. Так. Значить, так, порівняємо. Таке виходить. О, тобто двійка вже не є тою основою, за якою число 15 є псевдопростим формулом. Ну, насправді тут іще дві основи можна знайти, за якою число 15 буде псевдопростим форма. Але це вже ми будемо робити на практичному занятті. Будемо знаходити всі такі основи для складених чисел. Ну, означення зрозуміли. Приклад до означення є. Запишемо тепер таке позначення. Так, якщо собі питань немає. Thank you.
думаю, що те ж саме. Якщо А з N співпадає з N звичкою. Розглянемо приклад такого числа. Найменше число Кармайкла – це число 571, яке є добутком 3 на 11 на 17. Оскільки числа 3, 11 і 17
і попарно, і в сукупності взаємно прості, за останньою, здається, шостою властивістю конгруенції буде випливати, що тоді оця конгруенція виконується за модулем, який є довутком оцих трьох модулів. Відповідати, що x у степені на 160 конгруентно одиниці за модулем 561. Так, давайте подумаємо, а може це взагалі для всіх чисел так буде? Може ми взагалі для усіх чисел зможемо виконати, ось записати малу теорему формати модільників простих, виконати ось таке перетворення і в результаті отримаємо ось таку систему конгруенції, яка призведе до потрібної нам конгруенції. Де тут був ключовий момент? Чому ми тут змогли робити оці перетворення? Тому що число n мінус 1, тобто 561 мінус 1, ділилося на 3 мінус 1, на 11 мінус 1 і на 17 мінус 1. Ми змогли зробити оці випадки завдяки тому, що 561 мінус 1 ділиться на 3 мінус 1, на 11 мінус 1 і на 17 мінус 1. Тому отут, коли ми домножали на оці, домножали на ось такі вирази, оце і був ключовий момент. Якби воно не ділилося, ми б нічого такого зробити не змогли. І ось ця властивість, щоб n-1 ділилося на ось такі вирази від усіх своїх простих дільників. Це є необхідною умовою для того, щоб число було числом карманним. Ну, взагалі кажучи, і достатньою, якщо n вільний від квадратів. Ну і зараз запишемо властивості чисел Кармайка. Всі властивості ви зможете довести самостійно. Ця задача є додатковою, є задача із зірочкою. Вона використовує в собі деякі інші задачі з зірочкою, на які можна посилатись при доведенні цієї задачі. Я зараз запишу вам властивості і я дам трохи часу, як ці властивості виконуються. Ділиться на p i мінус 1.
Тобто n мінус 1 ділиться на ось такий вираз для будь-якого свого простого дільника. От, власне кажучи, це такий критерій того, щоб число було числом нормальним. Ця задача, власне кажучи, найскладнішим тут є перший пункт. Для того, щоб довести перший пункт, треба використати іншу задачу з зірочкою, а саме задачу, яка звучить так. Якщо P просте більше від 2, то ZP в степені альфа з зірочкою циклічно. ZP в степені альфа з зірочкою циклічно. Другий пункт можна доводити по-різному, зокрема, можна доводити безпосередньо. Припустити, що n є добутком двох чисел простих, показати, що такого бути не може. І третій доводиться, ось як ми тут робили, от точнісінько, отак доводиться третій пункт. А в першому, для того, щоб довести, що число вільно в квадраті, треба скористатися ось такою задачею підвищеної складності. І за цю задачу, і за доведення разом оцих трьох тверджень, якщо вони зроблені добре і чітко викладені біля дошки, 10 балів додається до рейтингу. Будь ласка, дерзайте. І ще в нас сьогодні будуть задачі з зірочками, далі я буду про них казати. І вони всі є у ваших посібниках, вони там відмічені. Так, якщо сюди до властивості немає питань, тоді рухаємось далі. У нас на черзі іще два типи псевдопростих чисел. І наступний тип псевдопростих чисел – це псевдопрості уривки.